вітаю. Це програма «Таємниці старого міста». Сьогодні у нас в гостях Іван Боднарів, краєзнавець. Привіт, Іване. Привіт. Продовжуємо спілкуватись про нашу стометрівку, центральну вулицю, пішохідну. Минулої програми ми згадували про одну її частину, сьогодні будемо говорити про другу. Але минулої програми ми не згадали, чому стометрівка називається, власне, стометрівка. Хоча вона більше, ніж 100 метрів має. Розкажи більше про це для початку. Ну, от, насправді, якщо взяти рулетку і переміряти від Вічого Майдану до перехрестя Тогілевича, то це буде десь близько 420 метрів протяжність. І, ну, явно більше, ніж 100 метрів. Звідки ж пішла така назва? От я чув щонайменше дві версії, які пояснюють нашу цю походження пішохідної зони. Коли в 85-му році робили вулицю, то вона не була першою пішохідною зоною. До цього зробили, відкрили магазин і кафе «Каравай», не «Каравай», молочне кафе. І от теперішня вулиця Шашкевича, вона раніше називалась «Камарова». От її це та, яка перетинає стометрівку. Перетинає, да. От її зробили першою, вона була і коротше, і якраз от там ми поставили столики літнього кафе, і от нібито і спочатку стометрівка називалася от ця перемичка. Ну, а потім вже, коли продовжили, перекрили всю початок Незалежності, тоді якось вона автоматично перекочувала на неї. Це одна з версій. Але є більш така цікавіша, романтично-історична. От в 20-х роках минулого століття в теперішньому офісному центрі Київ, ну, де був готель Київ, був мега-крутий ресторан «Уніон». Його власник, якийсь єврей, був досить вимогливий до своїх офіціантів, щоб ті швидко рухалися, не набирали зайву ваги і оперативно обслуговували клієнтів. Він влаштовував їм такі змагання. От перекривали початок вулиці Закижинської тодішньої. Офіціант в повному параді, от в офіціантському тому смокінгу, там в цьому переднику, отримував тацію, на неї ставили келих з пивом до країв наповненої, і офіціанти парами мусили бігти на швидкість 100 метрів. В кінці дистанції стояв власник з секундоміром і дивився, хто прибіг перший, і не розплескав жодної краплинки пива. Тація мала залишатися сухою, там жодної куска піни немає там лежати, той получав якусь невеличку там грошову нагороду, премію. Ну, зрозуміло, що це була величезна забава, ця певна стометрівка, що збиралася півміста подивитися, як ці офіціанти бігають, там за них уполювали їх, там кричали, підбадьорювали, там «Вася, давай, Вася, жми», да? От, ну, Вася жав. Відповідно, потім інші ресторани стали своїх бігунів засилати, там, і вже стали гроші там зароблятися, тоталізатор, там ставки стали робити. Це була досить така, ну, національна розвага міста. Але прийшов 39-й рік, перші совіти, ресторан закрили, євреї посадили, пиво ізпортилось, вже ніхто не бігав, але назва «стометрівка» десь так, ну, закарбувалася. Бігали вони от якраз, ну, це ж початок Вічого Майдану, да? Це від дверей ресторану до перехрестя із вулицею Василя Вишиваного. От там, де стоїть коване таке зарядка для мобільних телефонів, сонячне дерево і букет майстрів, така кована композиція. І кут банку «Аваль». Да, і кут банку «Аваль». От приблизно от це якраз от близько 100 метрів є. І от коли вже в 80-х роках вулицю перекрили, оця назва, яка там десь підсвідомо блукала, винирнула і нам рятва приклеїлася до вулиці Незалежності. Отже, стометрівка. Отже, давай поговоримо про іншу частину, не ту, про яку ми спілкувалися минулої програми. Це ми зараз говоримо про частину, де знаходиться податкова. Людям так більш зрозуміліше, це не парні. Парні числа. Отож, перша ілюстрація, що ми нині бачимо. Так, дійсно, сьогодні ми висвітлюємо маловідому частину стометрівки. Якщо початок і там, де банка «Валь», де ляльковий театр, там відомий досить непогано, то що після перехрестя із вулицею Шишкевича залишається так у тіні. Із усіх австрійських фотографів найдальше забрів у глиб стометрівки майстер, який працював на видавця Романа Ясельського. От ми бачимо поштівку номер 1, це десь 1910 років. І на ній ми бачимо кам'яницю Маршалкевича. Ця кам'яниця, в принципі, вона описана у книгах от «Погляд крізь століття». Там є історична довідка, тому ми так особливо не будемо на неї зупинятися. Ну, кажу лише, що от вона раніше була прикрашена таким маскароном, от обличчя там
чи дівоча, чи якогось ангела. На жаль, цей маскарон роки 3-4 відпав, розбився. Ну, навіть були там якісь спроби його відновити. От. Але ну, якщо б зараз влада, яка там декларує, що на відновлення культурної спадщини виділяються кошти, це не є аж так дорого. І, думаю, 100-метрівка тільки би виграла. Ну, але ця поштівка чим ще цікава? Ми можемо подивитися, що зліва від тої кам'яниці Машалкевича є якась споруда. Mm-hmm. От мені доводилося чути, що там стояли якісь старі хібари, якісь одноповерхові, яких потім позносили. Ну, як бачимо, це ніяка не стара хібара, тут мінімум 2 поверхи. Mm-hmm. І от трошки з іншого ракурсу цю хібару в дужках можемо побачити на наступному фото номер 2. Тут бачимо, як гуляє станиславівська родина, мама, бабуся і онучка. Так, да, щось зять не пішов, напевно, на прогулку. Або зять фотографував. Можливо, так. І от якраз, якщо дивитися з їхніми спинами, з правого боку видно якраз от ця велика будівля, це та кам'яниця Маршалкевича. І до неї впритул, от, ну, не впритул, а там є певний проміжок, ми знаємо. Mm-hmm. Да? От та двоповерхівка. Ну, вона мала мінімум 5 вікон по фасаду, на другому поверсі був балкон. От, і далі є якесь таке порожнє місце. Тобто, на жаль, повністю ідентифікувати цю... Нема цієї фотографії, які би там, з усіх боків показували. А от далі вже видно таку от торцеву стіну будинку номер 30 на Незалежності, де популярне кафе «Каравай». Так ось, зараз проміжок між Маршалкевичем і «Караваєм» виключно займає величезна будівля податкової, так званої. Да? І що ж було там? Зрозуміло, це досить цікаво. І є кілька от версій. Є така книжка «Станиславські вежі», яку написав краєзнавець Мирон Мицан. Він пише, що в середині 60-х років минулого століття на місці 4 невеликих старих кам'яниць звели велику сучасну будівлю, яка за своїми розмірами та надто прямими лініями аж ніяк не вписувалася у сецесійну химерність навколишньої забудови. Ну, 4 будинки. Ну, ми поки що бачили один, да? Де ж там ще 3 можуть бути. Але є протилежна думка. Версія, протилежна думка. Да. От, наприклад, старожил Роман Білан розповідав зовсім інакше. Він казав, що там за часів його дитинства, яке пропадало на 50 роки, був величезний пустир. І на цьому пустирі зупинялися цирки і якісь бродячі ці зоопарки, які там влаштовували якісь показати тварин. Це був центр міста, можна було зручно підійти. І ось його розповідь буквально недавно отримала таке фотопідтвердження. Є такий чоловік у нас, Сергій Бахін, який в Фейсбуці досить активну позицію займає. І от він виклав фотографію свого дитинства, де якраз от на тому місці видно якийсь звіринець якийсь, да, там, чи зоотеатр, ну, щось старинно пов'язане, якраз це зима, от можна роздивитися детально, як це виглядало. Так що, скоріше за все, там дійсно був пустир, аж поки в 60-х роках не збудували от цю податкову. Податкова звелась коли там? В якому році? Ту, яку ми бачимо сьогодні. Значить, в 67-й рік це дата побудови вже. Але до цього значить, проєктне завдання отримали в 62-му році. Два архітектори – Іван Гринів і Микола Назаров. Це мав бути так званий ПКТІ. Ця абревіатура шифровувалась як Проєктно-конструкторський технологічний інститут лісової промисловості. Зановій Соколовський у книзі «Архітектор радянського Станіславова» згадує, що тоді дуже був такий режим економії, такий, ну, трошки навіть дурнуватий. Там за кожен зайвий сантиметр будівлі архітекторів там карали, там штрафували, давали різні догани, ніякі там прикраси зовнішні не йшлося. І от тому, коли в 67-му році будинок здали, він вийшов такий досить страшненький. Це була типова радянська коробка от, з величезною кількістю вікон по фасаду, а перший поверх був викладений такою чорною кафельною плиткою, як в провінційному туалеті. От, і це от одоробло. Ну, фактично, 60-й кінець, 70-ті, 80-ті і 90-ті роки, ну, прикрашав центр міста. До 90-х плитка вже почала відпадати трошки, це якось не дуже так виглядало.
І зараз ми бачимо зовсім іншу картину. Річ у тому, що значить, за незалежності будинок передали податковій інспекції. Ну, вона називається по-різному, mm-hmm. там вже можна, не встигаєш за назвами, там, і Міністерство доходів і зборів, і фіскальна служба. В народі і, податкова. Ну, податкова суті не міняється. І ось вони розуміли, що працювати в якійсь страшній корупції, яка в центрі міста якось не дуже комільфо, і тому в 1999 році завдяки проєкту архітектора Станіслава Сенько була зроблена капітальна перебудова. От зараз ми бачимо на поштівці, як виглядає mm-hmm. будинок податкової. Ну, в принципі, не обов'язково дивитися на поштівку можна. Це вже ви побачите. Воно так і є. А от як же виглядала ця коробка до цього? І от нібито пройшло якихось 20 років, да? Ну, 99-й, там, 19-й, але в інтернеті немає, в всіх путівниках немає. І лише завдяки там пошукам от, в архівах архітектора Зиновія Соколовського от, знайшлося унікальне фото, яке ви зараз бачите. Ну, це також історія нашої стематрівки, от колись от таке от було у нас тут. Наступна кам'яниця відома досить і збереглась дотепер, там є атланти. Uh-huh. Одна з небагатьох, де, власне, є скульптури атлантів, кілька слів про неї. Незважаючи на такий якби стародавній вигляд, вона не аж така давня, це є 1911 рік. Uh-huh. Буквально за пару років до Першої світової війни збудували. Це, як вважають дослідники архітектури, один з найкращих зразків модерну, тобто сецесії у нашому місті. Ну, дійсно, там вона прикрашена і ліпниною, і такі ажурні ковані решітки на балконах, і от ці атланти і каріатиди, які тримають балкон. Належав цей будинок такому Якобу Кацу. Ну, єврей, інженер, який використовував його чиншовий, тобто жив з того, що здавав квартирантам квартиру, ну, мав додатковий дохід, він ж інженер все ж таки був. І ось це був центр міста, і зрозуміло, що могли дозволити собі жити там досить таки заможні люди. Наприклад, відомо, що там свого часу жив Генрі Габер, один з офіційних мільйонерів з міжвоєнного Станіславова. Він разом з братом тримав нафтопереробний, ну, нафтобазу, тобто там, де зараз на Мазях вона є. Нафтопереробний завод, так. Да. А також там жив відомий фотограф Мар'ян Єдрик. От ті, хто вивчають історію міста, вони, от, напевно, звертали увагу, що на старих фотографіях міжвоєнного періоду от таке червоне клеймо цього Мар'яна Єдрика є. Угу. До речі, з цим будинком пов'язана одна така цікава історія. В 1939 році, 1 вересня, почалася Друга світова війна. Тоді Німеччина напала на Польщу. Станіслав був в складі Польщі, і от коли фронт уже трошки просунувся, почалися бомбардування нашого міста. І було дуже дивно, що бомбили все. Там і центр, і район вокзалу, там, і там район, де зараз Національна гвардія, де от військові ці частини знаходилися. А район німецької колонії, от вулиця Бандери, і от вулиця Київська, от керунок, от жодна бомба там не впадала. Ну, якось так було дивно. Ну, там жили німці, ну, от. І прорахували, так? Оцей от Мар'ян Єдрик, який жив в тому будинку, він здається жив на 4-му поверсі, і балкон його чи вікно виходило от туди на в район на драмтеатр туди, от, да, в той керунок на німецьку колонію. І він якось він був в дружинниках, якась самооборона. Після нічного чергування він прийшов додому, піднявся на балкон і почав курити. І от оком професійним оком фотографа він побачив якусь зміну в ландшафті. От щось помінялося. От таке. Він спочатку не мог зрозуміти, що, але коли уважно придивився, то зауважив, що от на цих будиночках, які становлять забудову німецької колонії, всі димарі були викрашені у білий кольор, білою фарбою. Ну, це був знак льотчика, що тут свої. Коли викликали польську поліцію, почали робити обшуки в цих будинках, мало того, виявилося, що ще в кожний комен була протягнутий електричний дріт і лампочка стояла. Тобто вночі ці всі комени всередині підсвічувалися, і це також був сигнал, що тут свої, сюди бомби не кидати. Ну, і, вроді, після того поляки провели ці лампочки майже по всьому місту, німецьким пілотам було трошки складно розібратися. Да. Так, ну, але менше з тим. За Союзу там був магазин із колясками, також популярний горілчаний магазин. Цей магазин називали «Тридцятка», бо будинок мав номер 30. Ну, а в 80-х роках там відкрили кафе «Каравай». Це кафе мало якийсь напряму зв'язок з пекарнею, там можна було замовити і торт, і тістечка. Ще тепленьке все, так? І ось я в 89-му році в «Прикарпатській правді» прочитав недавно замінку, що одна якась жіночка скаже,
скаржиться от на цей кафе «Прикарпатський каравай», що значить, це якесь безобразія. От всі ці торти свіжі розкупають буквально там за лічені там хвилини після відкриття, а потім якесь не можна нічого купити тут, або чергу треба займати, і чомусь протягом дня не підвозять. От, ну, в принципі, це свідчить про те, що заклад користувався популярністю. От, ну і в 90-х, 2000-х там було кафе «Рената». Але зараз власники вирішили повернути історичну назву. Це знову «Каравай», там є кафе. До речі, кафе таке, воно не є аж дороге і користується популярністю у такій творчій інтелігенції. Там можна побачити художників. Митців, художників, скульпторів, там архітекторів, ну, такого старшого віку. Тобто це такий якби богемний такий заклад франківська. Наступна будівля не дуже богемна, на ній зараз тризуб. Колись красувався серп і молот, наскільки пригадую. Або слоган якийсь там. Чи мир, здається, було. Хоча можу помилятися. Ну, отож, що це за будинок, звідки в тебе ця ілюстрація його ще недобудованого? Так, це будинок фабрики «Інт пошиву одягу». Значить, батьків у споруди дуже багато. Значить, проєктував цю будівлю цілий авторський колектив. Володимир Лукомський, Леонід Папаченко, Іван Гринів, Олександр Фольте. Щодо дати спорудження, от в різних джерелах вказуються різні дані. 63 або 64 рік. Ну, початок 60-х. І ось будинок, до речі, посаджений досить вдало. Він, от коли в'їжджаєш в місто, ну, фактично замикає перспективу. Тут сходяться вулиці Незалежності і Січових стрільців. І тому якби він такий, ну, досить представницький. Там працювали швеї. І ось також є така цікава історія. Ну, нібито він красивий і все, да? Але він обернений на схід. І от коли входить, сходить сонечко, і аж до обіда от сонечко б'є у вікна цього будинку. Вікна, ви бачите, тут такі широкі, майже по всьому фасаду. І проблем з освітленням до обіду немає. Не то, щоб з освітленням літом, ну, тож ці швеї працювали там і літом, і зимою. Там було дуже жарко, да. Кондиціонер стояв тільки в кабінеті директора, там решта, навіть відкриті вікна мало допомагали, це і дуже був жвавий транспортний рух. І от тому ці швеї називали місце, де вони працюють, душогубка. Ну, а фотографія також цікава, вона з інтернету. От її виклав на своїй сторінці такий художник Євген Самборський. Він казав, що це з родинного архіву, оскільки його дід був виконробом, ну, чи якимось там інженером, ну, тобто доглядав за цією будовою. І от це якраз, от, напевно, там за кілька, за півроку до здачі от будинок ще на стадії спорудження. І наступна дуже цікава світлина, остання на сьогодні. Бачимо, як виглядав кінець стометрівки. Я б хотів сказати початок, бо для мене чомусь це початок. Кілька слів, як вдалося роздобути таку фотографію? Це фотографія з колекції Зиновія Жеребецького. Ми бачимо на ній якраз спорудження от тої кам'яниці конструктивістської лікаря Гробельного, де зараз живе Тарас Прохаська. От там от робочі починають копати гатлаван. Ну, там, наскільки мені відомо, у Тараса Прохаська є цілий альбом, де його родичі там фотографували от всі етапи спорудження того будинку. Ну і нас цікавить інше. Що ж було на місці тої фабрики «Інпошиву», да? І видно, що там якийсь такий паркан. І от знову ж таки, згадуючи наших старожилів, того Романа Білана, він каже, що там був паливний склад. Але не варто там вдивлятися, виглядати якісь резервуари там з соляркою чи з бензином. Ні. Це був склад, де зберігали дрова і вугілля. Річ у тому, що тоді централізованого опалення ще не було. Майже в кожній хаті стояли ці от пічки. І от в 50-х роках досить зимою було таке поширене явище, як там на саночках люди грузили ці дрова, там ще мішки з вугіллям, і от розтягували, ну, купляли за гроші і розтягували по всіх хатах. Також досить цікавою є така от смугаста будка, пофарбована в це. Ну,
Тут кілька варіантів може бути. Або це охоронець, який за цим слідкує. Складом слідкував, або, можливо, це був якийсь шлагбаум, який обмежував в'їзд якогось там гужового транспорту на вулицю цю Сапіжинську. Це все ж таки був центр. Наприклад, у Чернівцях, от теперішня вулиця Ольги Каблянської, це була вулиця Панська. І там була заборона, там не можна було їздити фіакрами. Ну, бо фіакри тягнуть коні, коні вони їдять сіно, і потім це сіно у них з заднього місця випадає. І от, щоб вулиця не була вкрита цим шаром цього навозу, тільки можна було ходити пішки. Ну, наскільки відомо, я не чув, щоб наша 100-метрівка була колись пішохідною, але от ця будка, ну, вона тут явно до чогось тут поставлена. Я тобі дякую, що ти знайшов час, завітав сьогодні до нас. На завершення скажи, чи не думав ти дослідити історію 100-метрівки вже тої частини, яка йде після? До Вічового Майдану ближче. Та там нема що досліджувати. Там відкриваєш будь-який сайт з трьома фотографіями, там вже все досліджене. Все є, от було найцікавіше якраз оця от дальня частина. Перша, там майже по кожному будинку є окрема поштівка. І, ну, там... Сподіваємось, що в наступних програмах і ми про них поговоримо. Дякую, що ти завітав сьогодні до нас. Я нагадаю, в гостях був Іван Боднарєв. Говорили ми про 100-метрівку. Не перемикайте, залишайтесь на вежі.